Комісія Підволочиської об'єднаної територіальної громади сьогодні виїжджала до села Клебанівка. Члени комісії фотографували обійстя, городи та замулені сільські дороги. Це робили для того, щоб підрахувати збитки, завдані негодою. Про це новинам розповів член комісії, заступник голови Підволочиської громади Степан Мельничук. Що люди не зверталися, а те, що там городи затопили, був в долинці – ну, то важко зараз сказати, щоб якусь надавалась матеріальна допомога, бо, кажу, заяв ще від людей не поступало. Поступлять заяви, тоді буде вже на виконкомі чи на сесії розглядатися, зокрема, кожна заява. Хоча в нас там стаття є, що надає матеріальні допомоги соціального характеру. Якщо будуть звернення людей, безумовно, будемо. Тим більше, що там вже не перший раз підтоплення в цих селах відбувалося, то деяким господарствам вже надавалась матеріальна допомога. Питання стоїть, чи от грейдера послати дороги трохи розчистити, там що замулило, чи трактора такого погрузчика, але там сьогодні ще заскоро буквадзя місцями. Стежили дорожню мережу, в першу чергу, що під'їзди були, проїзди були до певних там житлових будинків. Староста села Петро Кульпак розповів, цьогоріч Клебанівку підтоплювало 9 разів, Шевченкова – 5. Сімом жителям Клебанівки, які написали заяви до селищної ради, виплатили одноразову допомогу – 500 гривень. Їхні обійстя підтопило під час дощів у травні. Кошти виділили з бюджету Підволочиської об'єднаної громади. Нагадаю, востаннє в Клебанівці підтоплення сталося 8 червня. Ось кадри цієї негоди. Потік води підтопив 7 домогосподарств, городи та поля, розповів Петро Кульпак. Через дощі на Тернопільщині 4-5 червня підтопило 24 будівлі в Бучацькому, Монастириському та Заліщицькому районах. У селах Красіїв та Гранітне Монастириського району через повінь затопило 16 господарських будівель та майже 22 гектари приватних угідь. Рятувальники з будівель у селі Красіїв відкачали 120 кубічних метрів води, в Гранітному – 450, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. В селі Соколів Бучацького району підтопило 8 житлових будівель. Рятувальники відкачали з підвалів 35 кубічних метрів води.